Зливи на Прикарпатті. Через негоду в Делятині підтопило 42 будинки, дорогу та залізничну колію. Наслідок засмічення місцевих потічків вода вийшла за межі русел. Частково затопило проїжджу частину дороги Івано-Франківське-Ремче. А на перегоні надвірна Делятин майже на годину призупинили рух пасажирського поїзда номер 605 Львів-Рахів. Поривалися гірські потоки, які понищили дороги по Делятину, позаливало житлові будинки, позаливало сільськогосподарські земельні ділянки, попідтоплювало підвали. Короткочасна злива завдала значної шкоди приватним господарствам. Місцеві мешканці бідкаються, городи побило градом, а під водою опинилося понад 5 гектарів сільськогосподарських угідь. Затопило у нас усі городи. Йшла сильна злива, сильна буря, било градом, навіть так, що у хаті була вода. Ззаду в стодолі, всюди повністю, ще такої повені, за моїх послідніх 25 років такої не було. Сильно захмарилося, потемніло, нічого не видно стало. І почав сильно падати дощ і град. І вся вода з лісу хлинула, затопила повністю град. Це все за рахунок потічка, який починає свій початок із лісу. І вони літом цього потічка взагалі майже навіть незамітно, немає де п'явка напитися води. Ну, коли починає дуже багато опадів, ну це навіть не можна сказати, що багато. Можна проаналізувати сьогоднішні опади, це взагалі не було багато, це був півгодинний дощ. Рятувальники взялися оперативно усувати наслідки негоди, залучили 39 чоловік та 7 одиниць техніки. Відкачували воду з підвальних приміщень та розбирали завали гілок на місцевих потічках. Сума завданих збитків наразі встановлюється. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.